Запорізький художник Андрій Сагач створив ескіз марки «Укрпошти» «Херсон – це Україна». Основним елементом марки є скипка кавуна, на якій зображені події, які супроводжували тимчасову окупацію міста – будівлі у вогні, мирні мітинги та тортури. Художник каже, намалював цю ілюстрацію ще наприкінці серпня. Вона просто в мене в інстаграмі була, я виставляю там всі свої роботи. А потім вже десь в кінці жовтня мені написали з «Укрпошти», запропонували співробітництво з приводу марки про Херсон. Взагалі ілюстрації приходять спонтанно, це я не скажу, що там прям підготовка якась мозгова. Просто сидів, читав новини, щось пригадав, що треба щось про Херсон намалювати. Це якось склалась картинка в голові, виникла ця ідея з жилками, з скибочкою. Мета цих жилок була в мене, щоб люди замислились над тим, що треба пам'ятати і далі все, що відбувалося, що весь цей руський мір, він може вилізти і надалі. Загалом Андрій Сагач створив ескізи на весь поштовий випуск про Херсон. Окрім марки, там є конверт «Перший день», художній конверт та дві картки. Над створенням малюнку останньої художник ще працює. На конверті першого дня солдат, які повертають цю саму скибочку в такий український кавун, там навколо візерунки, так, баштанові оці. На звичайному конверті та на картці буде проілюстрований спротив Херсону, херсонців. Там мітинг біля кінотеатру «Україна». Там взагалі намальовано дві жінки. Одна жінка, така вже доросла, одна дівчина і дитина. Це як три покоління цього протесту. Андрій Сагач вирішив присвятити ці роботи своєму батьку та матері. Так вийшло, поки я готував цей поштовий випуск, не стало мого батька. Тому я проривався між ілюстраціями, їздив в Запоріжжя на похорон. Ось. А присвятив, бо це для мене якось символічно, що без них і не було б мене і цих ілюстрацій. 14 листопада на фейсбук-сторінці «Укрпошти» повідомили, що передзамовлення набору «Херсон – це Україна» вже закрито. Гендиректор національного оператора поштового зв'язку Ігор Смілянський в телеграмі повідомив, що перші марки запустять безпосередньо в Херсоні в грудні.